9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Два порушення режиму припинення вогню зафіксовані напередодні на фронті. В бік Водяного і Пісків противник відкривав вогонь з гранатометів різних систем. Окрім того, вороги далі стягує на лінію зіткнення важку військову техніку. За минулу добу виявлено розміщення 178 одиниць. Підрозділи об'єднаних сил контролюють ситуацію на передовій. У Білорусі військова техніка помічена на відстані 50 кілометрів від кордонів з Україною. Її зафіксували супутники приватної американської компанії. У трьох місцях, зокрема, зосереджені 15 штурмовиків Су-25, зенітні ракетні комплекси С-400, боєприпаси до ракетних комплексів «Іскандера», також реактивні системи залпового вогню. Так, білоруси і росіяни начебто готуються до спільного вишколу. Військові навчання починаються у четвер і триватимуть до 20 лютого. Напруга навколо можливого вторгнення Росії в Україну не суттєво вплинула на макроекономічну стабільність в Україні. Про це в студії «Подробиць тижня» заявив міністр фінансів України Сергій Марченко. Втрати, ну, була паніка, в основному це стосується валюти. Але сказати, що це критично було, я не можу, тому що за останній час формована достатньо фіскальна макроекономічна стабільність. Фінансово-економічні органи працюють нормально, всі видатки здійснюються в повному обсязі. У нас за січень місяць перевиконання бюджету за доходами на 9 мільярдів гривень, що дозволяє нам спокійно дивитися майбутнє. Еммануель Макрон сьогодні вирушить до Москви. Там зустрінеться з очільником Кремля Володимиром Путіним. За словами французького президента, причина його візиту до РФ – загострення ситуації на російсько-українському кордоні. Напередодні в інтерв'ю виданню журналу «Дю Діманш» Макрон зробив амбітну заяву. Він розраховує висунути Путіну такі аргументи, щоб той відмовився від агресії щодо України. Завтра Еммануеля Макрона чекають у Києві, де він зустрінеться з Володимиром Зеленським. У Борисполі приземлився черговий американський літак з військовою допомогою, доправив 86 тонн боєприпасів. Як повідомляє посольство США в Україні, це вже восьмий борт з безпековою поміччю від Сполучених Штатів. У дипмісії підкреслили, що Вашингтон стоїть пліч-о-пліч з Україною, доки та захищає свій суверенітет і територіальну цілість. Уже надали 650 тонн боєприпасів і обіцяли надіслати ще. Крім того, Сполучені Штати нарощують військову присутність у Східній Європі. У Польщі на летовищі Ряшева у неділю сіли два літаки США. На облавках переважно були солдати 82-ї повітряно-десантної дивізії. Раніше президент Сполучених Штатів Джо Байден наказав доправити до Східної Європи 3 тисячі американських армійців. Більшість базуватимуться у Польщі, решта – у Румунії. Пігулки проти коронавірусу вже в Україні. В неділю до Києва прибули перших 60 тисяч курсів молнупіравіру. Це американський препарат, зареєстрований як перші офіційні ліки проти ковіду. Їхня ефективність доведена багатьма міжнародними клінічними випробуваннями. За словами міністра охорони здоров'я, цього тижня медзасіб розподілять і відправлять у регіони. До квітня в Україну надійде ще 240 тисяч курсів цього препарату. Зарплата лікарів – мінімум 20 тисяч гривень, а медсестер – 13. Такий рецепт порятунку медичної системи ще 2020-го виписала українська влада. Підвищені оклади у медиків мають бути вже з початку цього року, бо ці суми навіть у держбюджеті прописані, але на практиці їх немає. Чому? Про це далі. Із черговою хвилею ковіду бригади Черкаської станції екстреної допомоги заїжджають на базу лише, щоб поповнити запаси ліків. Через інтенсивну роботу сліди від респіратора у фельдшера на обличчі Руслана Береговенка не сходять, да. 12 годин не знімаємо. На швидкій Руслан працює майже 30 років. Торік його ставка за тарифною сіткою була трохи більшою за мінімалку. Виживати допомагали надбавки за стаж, престижність і роботу з ковідними пацієнтами. Цьогоріч підвищену зарплату фельдшер отримав вчасно, але суттєвого покращення, каже, не відчув. Суттєво, думаю, підніметься. Думаю, більше 20 тисяч буде отримувати. Ну, в принципі, залишилося те саме, що було. Вищити подоходний налог. Бо податки ніхто не скасовував. Та й збільшили не саму зарплату, а радше доплату. Тарифна ставка залишилася незмінною. Тобто, якщо в лікаря оклад, приміром, 8 тисяч гривень, то саме із цієї суми йому нараховуватимуть лікар-няні та відпускні. Плюс до всього ще й деякі надбавки зняли, нарікають в соцмережах. У нас забрали вислугу, зняли відсотки в інфекційному відділенні, нічні нарахували в доплату.
А хіба комусь підвищували зарплату? Це доплата. Ми вже мали доплати чи надовго. І де ж справедливість? Що всім однаково? Що маєш стаж 25 років, що тільки прийшов на роботу? А це вже Олександрійська центральна райлікарня. Тут медпрацівники теж чекали на нові зарплати і не діждалися. За січень одержали рівно нічого. І навіть більше. З працівниками за минулий рік розрахувалися тільки зараз. Лікар отримує від 6,5 до 9,5 тисяч гривень, а медична сестра – 4,800 на руки. Заступники директора отримують близько 30 тисяч. Ознайомили з наказом президента України, що в нас буде підвищення заробітна плата з січня, але ми взагалі не отримали ту зарплату, яку повинні були виплачувати хоч мінімальну. І така ситуація по всій країні. У Міністерстві охорони здоров'я запевняють. До понеділка всі заклади отримують свої контракти і до 10 лютого кошти будуть на рахунках закладів, і вони зможуть розрахуватися з медичними працівниками за січень. Та головне, щоб офіційні обіцянки таки ставали реальністю. Інакше хронічне безгрошів'я й далі руйнуватиме медичну систему. Ірина Марків, Станіслав Кухарчук, Олена Бринза, телеканал «Інтер». 8 мільярдів гривень, подарованих державою українцям, які зробили щеплення проти ковіду, витрачені здебільшого на книжки. Але разом з прибутками це принесло книгарням проблеми, бо в країні катастрофічно забракло паперу. Куди він зник, розкажуть мої колеги. Про папірі книжки пан Ігор може говорити годинами. У руках у чоловіка літературний стандарт. Кількасот сторінок із офсетного, тобто звичайного білого паперу і тверда палітурка. А для арт-книжок взагалі використовується навіть там такий папір, як сотий папір з щільністю 100. Папір для книжок різний, але проблема з ним однакова. Його нема. Ми зараз не знаємо навіть, коли буде папер. Потрібно десь 90 тисяч тонн папіру. З них власного трохи більше, як 5, решта – імпорт. Третину завозили з Росії, але з минулого року папір звідти під забороною. А збільшити частку з інших ринків не виходить, бо целюлози бракує у всьому світі. Ми завозимо виключно європейських папір. Це Фінляндія, це Словаччина. Тобто це 10 тисяч євро за фуру. Це на 10% подорожчав папір з січня цього року. А якщо порівняти з минулим, то взагалі наполовину. По-перше, стали використовувати більше упаковки. По-друге, зросла деревина, зросла вартість сировини по всьому світу. До цієї кризи, в принципі, можна було готуватися. А про кризу попереджали давно. І ситуація з сировиною на Заході навіть гірша, ніж в Україні. Американські друкарні на рік приймали замовлення наперед. Ми зараз друкуємося не місяць, як раніше, не 3-4 тижні, як раніше, а 2 місяці. Та головне – випустити книжки взагалі, бо зараз у часи паперового дефіциту виживуть найбільші. Ми на складі одного з найбільших видавництв. Друк книжок може знизитися на 40%. Проблема буде буквально через кілька місяців, тому що запланований великий друк підручників, і паперу на друк підручників може просто не бути. Пан Юрій керує однією з найбільших паперових фабрик в Україні. Тут можуть виробляти якісний папір для друку, але... Це більш вигідне производство, це упаковочних бумаг, в частності, от крафтові бумаги. Білі стали невигідні, і ми потихоньку відійшли від цього. Усе обладнання запрограмоване на папір для упаковки, бо для білого просто немає сировини – макулатури. Для цього її треба покупати. В Україні вона теж є, але на сьогоднішній день дуже багато вивозиться бумаги. Коли чекати на закінчення паперового дефіциту? Видавці кажуть, ймовірно, за кілька місяців, тож вони вже готуються до книжкового арсеналу фестивалю наприкінці травня. Бо очевидно, що любов до книжки стане дорожчою. Богдан Вербицький, Світлана Шакера, Сергій Килимник, Олександр Яновський та Оксана Сергієнко. Телеканал «Інтер». В охопленій протестами Оттаві запровадили режим надзвичайного стану. У канадській столиці 10-й день тривають масштабні мітинги проти обов'язкових щеплень і паспортів вакцинації. Серед демонстрантів багато далекобійників. Рух назвали конвоєм свободи. Число його учасників вже перевищило сили поліції. Заворушення фіксують і в інших містах Канади, зокрема у Квебеку. Там до акції непокори долучилися ковбої на конях.
Скандал у Сполучених Штатах. Там хірурги в останню мить відмовилися робити пацієнту операцію з пересадки серця, бо він був невакцинованим. Тепер Америка сперечається. Хтось каже, так і треба, а хтось має бути межа і винятки. Одностайності немає, як і єдиного рішення, що робити в таких випадках, каже Дмитро Анопченко. Все було вже майже готове. В операційній медсестра навіть інструменти для хірургів встигла розкласти. У палаті пацієнт схвильований, але щасливий. Дочекався. Підійшла його черга для пересадки серця. І донор саме є. Група крові та сама. Водій не вижив у страшній аварії, але в його правах позначка, що після смерті згоден віддати органи на порятунок іншого. Донорське серце було потрібно ось цьому чоловіку, Девіду Фергюсону. Його шпиталізували ще у листопаді і весь час чекали, коли з'явиться нагода зробити операцію. Стан важкий. Без трансплантації не врятувати. І коли вже, здавалося, всі страхи нарешті позаду... Лікарня в останню мить відмовила. Ще раз перевірили історію хвороби і побачили, що пацієнт не вакцинований. Відмовився робити щеплення принципово, розповідає його батько, теж Девід. Мій син опинився на межі смерті. І все через свої принципи. Його серце настільки хворе, що вже не здатне битися. Ми збирали гроші, щоб вистачило на операцію. І побачили стільки людської доброти і підтримки. І я кожного з вас запитаю, а що б ви зробили, якби були на місці мого сина? Якби мали його серце? Лікарня спершу не давала жодних пояснень ані батькам Девіда, ані журналістам. Мовляв, у нас така політика, решта без коментарів. Та згодом, коли скандал вийшов на національний рівень. Чоловікові вкрай потрібне нове серце, але лікарі не дають його, бо нема вакцинації. Людина може померти через свої переконання. Він не отримає орган, якого так потребує. Лише тоді лікарі заговорили та вирішили атакувати, а не виправдовуватися. Органів на всіх не вистачає, тож ми не будемо їх роздавати аби кому. Хто має погані шанси на виживання, порівняно з тими, хто пішов і зробив щеплення. Формально медики, може, і слушно кажуть. Така інструкція і справді є. А мені тож шкода не таких пацієнтів, а працівників лікарень, медсестер, персонал реанімації. Вони до останнього рятують життя. Але майже всі, хто зараз у лікарнях із ковідом, потрапляють туди за власним бажанням, а могли просто б зробити щеплення. Як бути? Рішення в Америці й досі не знайшли. 24% американців, кожен четвертий, і досі відмовляються від щеплень. І кожного з них тепер може чекати доля Девіда Фергюсона, коли у критичній ситуації вони так і не потраплять в операційну. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Олексій Шматов, Американське бюро телеканалу «Інтер». На східному узбережжі Мадагаскару вирує циклон Бацірай. Щонайменше 10 людей загинули. Це вже другий сильний ураган за останні два тижні. Швидкість вітру сягає понад 230 кілометрів за годину. Уже зруйновано кілька населених пунктів. Майже 35 тисяч людей змушені покинути свої домівки. Минулого місяця по острову вдарив шторм Ана. Тоді загинуло майже півсотні жителів. До Землі наближається астероїд діаметром 1,5 кілометра. Пролетить повз нашу планету 4 березня, а зі швидкістю 43 тисячі кілометрів за годину. У НАСА астероїд назвали небезпечним, але з уточненням потенційно, адже найменша відстань від його траєкторії до Землі становитиме 5 мільйонів кілометрів. Це майже в 10 разів більше, ніж відстань до Місяця. Чилійське місто Пеньяфлор відтепер має власний фестиваль повітряних куль. Про враження відвідувачів і про філософію повітряного дійства – далі. Три дні поспіль у небо над чилійським містом Пеньяфлор здіймалися десятки яскравих повітряних куль. У світі є лише дві речі, які не залишають людей байдужими – світлини дитини та повітряної кулі. Будь-хто, побачивши в небі аеростат, фотографує його та згадує усе життя. В наш час політ на повітряній кулі став майже атавізмом. Для чилійського містечка, де живе трохи більше як 60 тисяч людей, такий фестиваль – неабияка подія. А філософія дійства відображає наше життя, кажуть організатори. Ми бачили повітряні кулі лише в кіно. Для нас це справжнісіньке диво. Ви знаєте, звідки злетіли, але ніколи точно не знаєте, де сядете. Це так схоже на життя. Ми знаємо, звідки прийшли, але не знаємо, де опинимося далі. У розіграші квитків на повітряні кулі узяли участь 50 тисяч людей. Згідно з умовами, з 400 обраних лише 20 дозволили вирушити у вільний політ. Решта підіймалися в небо не вище за 50 метрів на аеростатах, прив'язаних до канату. Я літала на аероплані та планері, але на повітряній кулі це
це геть інше. Це найпрекрасніше, що мені довелося пережити. Це як бути птахом. Це найближче до природи. Переможець розіграшу отримав можливість безкоштовно відвідувати спеціальні курси, щоб навчитися, як самотужки керувати повітряною кулею. Катерина Кравець, новини телеканал Інтер. Прогулянка з чотирилапим другом. У Запоріжжі волонтери, які дбають про безпритульних тварин, пропонують усім охочим долучитися до вигулу собак. Акцію запровадили, щоб соціалізувати вихованців притулку або навіть знайти їм доброго господаря. Чи багато містян відгукуються на таку пропозицію? Дивіться. Сюда вона дуже різва, така ігрива, сюди чекає гостинці. Погуляти з Марусою та іншими підопічними притулку для тварин пані Олена приходить постійно. Каже, собак любить, але тримати їх у квартирі не дозволяють умови. Тож, коли дізналася про таку акцію, не змогла всидіти вдома. Я знаю, що їм можливо, ну, треба, вот, і хочеться дарити, і отримати від них теж любов, і вони дуже благодарні, і дарять дуже багато положительних емоцій. Волонтери розповідають, запровадили проєкт «Погуляй з собакою», щоб соціалізувати чотирилапих вихованців. У вас мушка, у вас жазі. Ага, жазі, пойдем. Долучитися до акції може кожен охочий. Чимало відвідувачів вже мають у притулку своїх улюбленців і приносять їм смаколики. Тих, хто приходить сюди вперше, ознайомлюють з правилами вигулу. Не підводіть собак друг другу, смотри, щоб собака нічого не з'їла. Людям в алкогольному п'янінні ми собак не даємо. Підбираємо собачку по предпочтенням чоловіка. І в довіску к этому ми даємо такі пакетики для збору екскрементів. Нині у притулку для собак, що у середмісті Запоріжжя, перебуває понад 200 тварин. Волонтери кажуть, у кожного чотирилапого тут своя історія. Більша частина – це автотравми. Це більша частина, в яких животних нам попадають. Частина животних – це жорстоке обращення з животними. У закладі небайдужі українці лікують тварин, доглядають та прибирають за ними. А ще намагаються знайти своїм підопічним господаря, на якого хвостатий друг чекатиме вже вдома, а не у вольєрі притулку. Ольга Клюєва, Інна Гогой, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запоріжжя. 70 років на троні. Єлизавета II напередодні відзначила платиновий ювілей. На престол вона зійшла 52-го року після смерті батька Георга VI. На сьогодні Єлизавета II – найстаріша монархиня у світі, яка досі править. А її шлюб з Філіпом став найдовшим у світовій історії. Він тривав 74 роки. У королеви 4 дітей, 8 онуків і 12 правнуків. Як розвиватимуться події у півдні, розкаже Ольга Сас. На мене все. Гарного дня і до зустрічі завтра зранку.